Яким для тебе був 2014 рік? Ну, незважаючи на те, що настрої були не дуже хороші, але, як не парадоксально, для мене особисто цей рік був продуктивним. Тому що я і працювала багато, і мені вдалося побувати в 6 країнах. Я не знаю, як так сталося. І ну, для мене цей рік був хорошим. Я сподіваюся, що наступний буде хорошим не тільки для мене, а для всіх. Він для мене був з однієї сторони чудовим, з іншої трішечки жахливим. Ну, в принципі, я думаю, як і всіх в Україні. Так, Вова, а у тебе? Немає однозначної мене відповіді на цей рік. Чого? Це був поганий чи хороший рік для тебе? Ну, дуже російською мовою плодотворний. Тобто продуктивний і результативний водночас, як для мене, так і для моєго оточення. Ви знаєте, я не хочу нікого обманювати, але цей рік був дуже важкий, ну, не тільки для мене особисто, а й для нашої держави. І я дуже хочу, щоб все погане залишилося в минулому році. Був непоганий доволі. Хороший був, так. Да. Ну, надіємося, що 2015 буде краще. Fire is so delightful, and since we no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, I will hate going out in the storm. But if you really hold me tight, then all the way home I'll be warm. Fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbyin'. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Do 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 do. Frightful, but the fire is so delightful, and since we no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Скільки років ти зрозуміла, що Діда Мороза не існує? Мабуть, тоді, коли знайшла свій перший подарунок, який був за багато днів до Нового року. Я зрозуміла, що ці подарунки нам дарують батьки. А якщо не секрет, що це був за подарунок? А це була Барбі і Кен. Наверное, в 3. А як це було? Когда он не прийшов, это же очевидно. Тобто ви не застукали тата або маму, коли ви не підкладали подарунок вам під ялинку? Ждал под столом очень долго, но он долго не приходил, я уснула. Утром подарки были уже под елкой, а Дед Мороз спал в коридоре. Коли мій тато зайшов у костюмі Діда Мороза, я його впізнала. Знаєте, мені було 13 років, і я побачила, як моя мама тихенько підкрадається до моєї ялинки новорічної, яку я прикрашала, і кладе туди новорічний подарунок з цукерками. Я ніколи не знав, що він є. Я так розумів, що батьки стараються, щоб у мене був найкращий подарунок в місті Києві. У меня не было мифа про Деда Мороза, но мне нравится эта история. Я до сих пор верю в Деда Мороза. Да? Серьезно? Конечно! Дед Мороз е! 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 С Новым годом, е! Поднимаем жопы с пробачных мест. Лаги сидеть, ковыряться в Wi-Fi. В WhatsApp, там, не знаю, ВКонтакте, в Фейсбуке. Это все-таки Новый год. Новый год! Новый год! Поцелуйте милых в рот!
подарунки чи отримувати їх? Ні, більше дарувати подарунки і максимум вкладати в те, щоб дарити подарунки, чим їх отримати. Круто! А якийсь, пригадаєш, найкрутіший подарунок, який тобі подарували на Новий рік? Ну, от сьогодні, чесно, мені подарили бельо Victoria's Secret. Я дуже сильно о ньому мечтала, я дуже-дуже сильно рада нинішньому подарунку. Тому я вважаю, що круто. Радуватися тому, що ти отримаєш в цьому році, чим вспоминаєш, що отримаєш в прошлом. Мабуть, ідея інша, тому що найближчій людині, коли даруєш подарунок, ти заздалегідь думаєш, що це буде, щоб це було приємно, щоб це було неочікувано, якось людину потрясти таким от гарним настроєм і емоціями. А отримувати подарунки точно так же приємно, бо ти чогось чекаєш, бажаєш, і це класно. Звичайно, дарувати, тому що коли ти даруєш, ти потім можеш отримати в 100 разів більше. Люблю дарувати і отримувати подарунки не без цього. Один на один. Звісно, отримувати. Дарувати. Так? Дарувати останній раз це я сама не очікувала від себе, що я подарую такий подарунок. Я замовила портрет моєї дорогої людини мені на замовлення маслом. І це було набагато приємніше, ніж дарувати подарунки, серйозно. Ніж отримувати подарунки. Я люблю сам дарити подарунки, тому що мені здається, що я дарю ті подарунки, які краще, ніж ті, що дарять мені. Коли тебе дарять якесь говно, ти повинен все одно порадуватися. О, Боже, найкраще говно в моїй житті. А я стараюсь говно не дарити, і мені здається, що мені це виходить. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут у круга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. Что ты можешь побажать взагалі відвідувачам Манхеттену і черкащанам цю новорічну ніч? Я всім бажаю гарного настрою, посмішок. Я бажаю, щоб їхні очі не згасали від щастя. Бажаю мирного неба над головою і бажаю здійснення всіх-всіх бажань. Багато-багато щастя, от і все. Я желаю, щоб все саме благое сталося в прошлом году, а в новому году було всього більше добра. І всього самого большого позитива, хто тільки може пожелати собі любой черкащанин на любой Україні в этом мире. Щоб всі відривалися так, як ми зараз. Щоб всі знайшли свою другу половинку і були дуже щасливими. Нехай всі ваші бажання обов'язково здійснюються. Я би хотів пожелати, щоб у всіх дівчинок не рвались колготи, щоб вони не боліли циститом, а щоб у парней завжди були ореки для того, щоб був хороший стояк, назовем вещи своими именами. С Новым Роком! И танцуем рок-н-ролл! Угадный миг!